одна победа, одно поражение. К нему, Надь! Иди! Что? Витим вечір для команди Міжнародний фінансовий рік відзначився Олександр Шестерньов. Рахунок 2-0. Дубль від Олександра Шестерньова, рахунок 3-0. Даша косметолог. Даша косметична, но она именно работает за второй год. Матч забил? Да.
для команди FIFA провів Тимур Перелигін, рахунок 1-3. Что вы?